ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець. Вітаю. Сьогодні ви дізнаєтесь про такі новини. 38 тимчасових рятувальних постів облаштують на водохреще в області. Визначено трьох переможців виставки фотографій Різдвяний Хмельницький. Понад 200 спортсменів сьогодні продовжили змагання чемпіонату області з легкої атлетики. 38 тимчасових рятувальних постів облаштують в області на водохреші. Саме на цих локаціях чергуватимуть екстрені служби та будуть передбачені місця для обігріву. Подробиці далі у сюжеті. На водохреща в області облаштують 38 місць для масового купання. Там чергуватимуть рятувальники, медики та поліція. Саме такі місця представники екстрених служб просять обрати для занурення 19 січня, каже головний фахівець відділу цивільного захисту головного управління ДСНС у Хмельницькій області Анна Іванова. Основні такі правила – занурюватись у воду, купатися необхідно у спеціально облаштованих на те місцях. В цьому році в нас в місті облаштовано 5 таких місць. Кругом чергують наші рятувальні підрозділи, медики, які в разі необхідності можуть надати першу медичну допомогу. Радимо мешканцям напередодні купання загартовувати своє тіло, загартовувати організм, готуватися до купання. Біля локацій для купання встановлять пункти обігріву, де краяни зможуть зігрітися теплими напоями, каже начальник медичної служби головного управління ДСНС у Хмельницькій області Артем Фещенко. За його словами, купання у крижаній воді підходить не всім. Протипоказане воно людям із серцево-судинними проблемами, захворюваннями нервової системи та вагітним. Окрім того, перед купанням не можна вживати і алкогольні напої. Якщо ви відчуваєте тремор, запаморочення, судоми в м'язах, необхідно зайти в тепле приміщення, зігрітися, скинути з себе весь вологий одяг, перевдягнутися в сухий одяг, випити теплого солодкого чаю, заспокоїтися і тільки лише потім вирушати додому. Передбачається, що представники екстрених служб чергуватимуть на березі Південного Бугу від 18 години 18 січня до 18 години 19 січня. У разі потреби обіцяють лишатися поблизу річки і довше. Олександра Карпунець, Віктор Кривий, новини, Поділля Центр. Річка Південний Буг, Хмельницьке водосховище та ополонки безпечні для купання. Про це повідомляє начальник управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Хмельницької міської ради Олександр Луков. За його словами, такий висновок заключили після хімічного та біологічного аналізів зразків водойм. Та додає, показники якості відповідають санітарно-гігієнічним вимогам. Зробили в цьому році повний хімічний склад, зробила нам сертифікована лабораторія каналу. Це хімічний склад аналізу. Аналізи дуже добрі, навіть в нас весь час показувало повищений вміст заліза, фосфатів. Зараз він прийшов абсолютно в норму. І на цьому тижні, в понеділок, наш лабораторний центр відібрав воду в Південному Бузі іменно аналізи по біології. Це всі види вірусів і гепатиту, всіх остальних. П'ятеро московських адвокатів, які відстоюють права полонених українських моряків, подали апеляції на рішення Лефортовського суду Москви. Про це розповів адвокат Микола Полозов. Він координує роботу захисників у справі. За його словами, апеляційні документи вже підготували і кримські адвокати. Папери пересилатимуть поштою. Термін подачі скарг закінчується завтра. Сам же Полозов подав скаргу на судову ухвалу щодо моряка Дениса Гриценка. Звісно, з рішенням Лефортовського суду, вынесенным в позавчера, 15 января, я не согласен. Считаю это решение незаконным, необоснованным, поскольку суд не принял во внимание, что Гриценко является военнопленным, что рассматривал абсолютно не тот суд, который должен рассматривать в соответствии с Женевской конвенцией, то есть не военный суд, а гражданский. Не принял во внимание те обстоятельства, что военнопленных нельзя содержать в следственном изоляторе. Нагадаю, серед українських військовополонених моряків 21-річний шепетівчанин Сергій Цибізов. Хлопець служить за контрактом у військово-морських силах України. Сергій Цибізов є матросом захопленого російськими військовими катера «Нікополь».
У ЄРМ чи Івано-Франківської області розшукують жительку Ярмолинецького району, яка разом з шестирічною донькою поїхала туди на відпочинок. За словами пересекретаря Головного управління Нацполіції України у Хмельницькій області Інни Глеги, до поліції звернулася мати зниклої жінки із заявою про те, що з 9 січня її донька не виходить на зв'язок. Проводяться оперативно-розшукові заходи за заявою жінки. Заяву звернулася до нас вчора. Ми поїхали відпочивати, і того часу вона не виходила на зв'язок. Жінки поліції вживають оперативно-розшукові заходи для того, щоб встановити місце знаходження, причини, з якої вона не виходить на зв'язок. Президент України Петро Порошенко звільнив з посади голову Шепетівської районної державної адміністрації Романа Підопригору. Відповідне розпорядження оприлюднили на його офіційному сайті. Про це повідомило начальник управління інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Хмельницької облдержадміністрації Інна Михайлова. За її словами, Романа Підопригору на посаду голови Шепетівської райдержадміністрації призначили у квітні 2017 року. 40 тисяч гривень стягнули з посадовців, котрі відповідають за збереження та утилізацію твердих побутових відходів у населених пунктах області. Про це повідомляє заступник начальника відділу екологічного нагляду та контролю земельних ресурсів Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області Олександр Саєнко. Каже, за минулий рік було проведено 108 перевірок полігонів твердих побутових відходів. Мається на увазі всі перевірки, і сільські, і селищні, і міські ради, і суб'єкти господарювання, які займаються експлуатацією там, і збором твердих побутових відходів. За наслідками цих перевірок було складено 133 протоколи за рік. До адміністративної відповідальності було притягнуто 78 посадових відповідальних осіб за порушення вимог охорони законодавства під час поводження з твердими побутовими відходами. Загальна площа, зайнята під полігонами в нас в області, сьогодні складає 107 гектарів. За його словами, станом на сьогодні було перевірено 20 сміттєзвалищ області. У всіх виявлені порушення. Під час перевірок природоохоронного законодавства у переважній більшості ці перевірки свідчать про відсутність належних заходів, вжитих органами, як органами місцевого самоврядування, чи суб'єктами господарювання, які здійснюють експлуатацію цих місць відведення відходів. Для всіх, в принципі, полігонів області характерні однакові порушення. Не забезпечується належна затримка таких фракцій відходів, що призводить там до засмічення. Не здійснюється роздільне збирання. Це неналежне ущільнення відходів і не в повній мірі пересипається от пошарова ця ізоляція ґрунтом. Як правило, полігони в нас не оснащені системою збору та знешкодження фільтрату. Там, де він є, ну, в великій кількості утворюється фільтрат, це в нас на Хмельницькому полігоні. Нагадаю, Хмельницький міський полігон твердих побутових відходів збільшиться на 2 гектари. Про це повідомляє юрисконсульт Хмельницького міського комунального підприємства «Спецкомунтранс» Євгенія Смолієнко. За її словами, міська влада закуповує землі сільськогосподарського призначення навколо сміттєзвалища для його реконструкції. Переможців першого фотоконкурсу «Різдвяний Хмельницький» визначили сьогодні у музеї-студії фотомистецтва. На нього подали 139 світлин святкового міста. Із відібраних 50 у музеї створили експозицію, розповідає директор закладу Віталій Савін. Про деталі конкурсу дізнавалась моя колега Анастасія Олексюк. Учасниця конкурсу із 10-річним досвідом фотографії Аліна Возна надіслала 5 робіт. Каже, для експозиції обрали 2. Дуже довго обирала, чесно, тому що в цьому році багато яскравих подій проходить у місті, і хочеться все і сфотографувати, і показати, але я зупинилася саме на декількох роботах. Мені подобається фотографувати наше місто. Я дуже рада, що зараз є ще додаткова можливість. 3 роботи учасника конкурсу фотографа Антона Буги представлено на експозиції у музеї. Каже, роботи його конкурентів індивідуальні. Вони дуже різні, вони мають свій певний настрій, свою кольорову гаму, і вони відрізняються один від одного саме цим. Ну і є архітектура, є, так я бачу, тут різні обряди, різні святкові заходи, які були зняті, і окремі сюжети, які присвячені дітям, людям, архітектурі міста. Світлини для конкурсу подали 30 учасників із різних міст України, розповідає директор Хмельницького музею-студії фотомистецтва Віталій Савін. Каже, переможців обирали у 3 номінаціях – дитяча та доросла фотографія та приз міського голови. Є в нас учасники з міста Чернівці, з Кам'янця-Подільського, з міста Деражня нашої області. Ну і основна маса учасників, звісно, це хмельничани, тому що так, як конкурс є Різдвяний Хмельницький. Відбір робіт на виставку проводився оргкомітетом журі. Фотографія має відповідати певним критеріям, вона має передавати
святковий настрій, показувати, як наші містяни святкують саме це свято. Переможниця конкурсу у дитячій номінації Анастасія Поторняк каже, хотіла зафіксувати святковий Хмельницький на власних світлинах. Захотілося пофотографувати місто не тільки літом, от як конкурс проводиться літом, ну осінню, а ще й зимою, ніч. Це нові для мене враження, нові навики фотографувати вночі, коли красиво вогники. Хочу поки що фотографую все, що мені подобається, а там буде видно. Відвідувачка заходу Олена Макартецька відвідала виставку разом із подругами. Каже, найбільше сподобалась робота з маленьким хлопчиком. Вона якась тепла, душевна така. Все, що про місто, це ж історія. Вона десь накопиться, збереться і буде цікаво. Наступний рік вже буде другий, і різдвяний другий буде проскурів наш. Зимовий конкурс фотографії «Різдвяний Хмельницький» стане щорічним, підсумовує начальник міського управління культури та туризму Артем Ромасюков. Експозиція у музеї-студії «Фотомистецтв» діятиме до 29 січня. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини «Поділля-Центр». У топ-10 кращих кікбоксерів України увійшов спортсмен з Хмельницької області Роман Головатюк. Про це повідомив заслужений тренер України з кікбоксингу Анатолій Лабатюк. За його словами, кам'янчанин тренується 17 років, зараз йому 23. Десятки кращих кікбоксерів України за версією ВАКО йшов Роман Головатюк, заслужений майстер спорту, вже, можна сказати, срібний призер всесвітніх ігор, який в 2018 році він був бронзовим призером чемпіонату Європи, срібним призером Кубка Європи та золота Кубок світу. 200 спортсменів Хмельниччини сьогодні продовжили дводенні змагання чемпіонату області з легкої атлетики у закритих приміщеннях. Відбувалися змагання в манежі Хмельницького національного університету. У чемпіонаті області беруть участь юнаки та дорослі атлети. У програмі змагань – біг на короткій середній дистанції, спортивна ходьба та стрибки, потрійні в довжину та висоту. Сьогодні в учасників чемпіонату області з легкої атлетики – другий змагальний день. Учасники стрибають у довжину, біжать 60 метрів з бар'єрами, а також 200, 800 і 3 тисячі метрів. Головний суддя чемпіонату Руслан Савченко каже, на перші в році змагання приїхали представники 5 міст та 9 районів Хмельниччини. По кількості учасників цей чемпіонат таки представницький. Приїхали практично всі міста і райони, які культивують легку атлетику. Нема в нас, як завжди, Новоушицького району, Віньківців нема, Чемерівців нема, Красилева нема. Головний суддя чемпіонату розповідає, за підсумками цих дводенних стартів серед юнаків та дорослих сформують юнацьку та дорослу збірні команди області для участі в чемпіонаті України. Ці змагання стартують у Сумах 26 січня. За словами Руслана Савченка, область може представити на чемпіонат України 25 спортсменів та за браком грошей Хмельниччину на національних стартах представлять 12 чи 13 атлетів. Є сильні, є призери чемпіонату України, но ми не можемо виступити командою, щоб зайняти високе місце, тому що не вистачає коштів. За словами головного судді, до складу збірних команд можуть увійти спортсмени, які показали впродовж двох днів найвищі результати, як от кам'янчанка Олександра Чернуха, яка сьогодні стрибнула в довжину на 5 метрів 22 сантиметри. Тренер атлетки Олег Вергуш каже, спортсменка в цій дисципліні мала вищі показники. Особистий рекорд 5.51, зараз напрягла 5.22, тільки почали сезон. Гарно вчора набіжала 60 з рекордом, сьогодні трішки гірший результат від свого, але думаємо, що в кінці сезону буде краще. Серед юнаків у стрибках у довжину один із кращих результатів показав Сергій Хижук з Дунаєвецького району – 6 метрів 70 сантиметрів. У бігу на 200 метрів найшвидшими були кам'янчанка Ірина Шершал. Вона здолала дистанцію за 28,4 секунди. Головний суддя каже, несподіваних результатів ніхто з учасників не показав. Лідери є лідерами, вони виграють. Наприклад, Богдан Авдєєв пробіг, це юнак. Призер чемпіонатів України, він виграв 60 метрів з результатом, який дорівнює нормативу кандидата в майстри спорту. Чернуха, як була сильна Олександра, так вона і виграла. Остаточні підсумки суддівська колегія підбиватиме після завершення змагань в усіх дисциплінах. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини «Поділля-Центр». На сьогодні це усі новини. Дякуємо, що були разом з нами. До побачення.